У найнижчій точці вулиці Мирогвардійського б'є джерело й тече струмок. Місцева жителька Віра Пісоцька говорить, цю низину, людські городи і подвір'я під час злив затоплює дощовою водою, яка тече з усього села. Жінка додає, до своєї дочки, яка мешкає на Трихати вище, не дійдеш. В коліно. Ми, щоб перейти до дочки, отак йшли, в воді. І такий же потік, велика ріка, йде з самого верху. Ріка, не потічок, а ріка, яка вимиває і зносить все. Автівка сюди не заїде, продовжує жінка, та й ніхто з місцевих не ризикне сюди їхати. Коли ж хтось із заїжджів трапляє на вулицю чи провулок Миру, машину доводиться, каже, з багна й води витягати. Не дай Бог пожежі, не дай Бог хтось захворіє. Жителька вулиці Людмила Гарматюк говорить, хворіє і швидку допомогу час від часу доводиться викликати. До її хати, дарма що оселя не в низині, продовжує жінка, машина медиків не доїжджає. Вона доїжджає вон до траси, по дорозі їде, стає, а звідси мене треба носити, як вона під'їде. А як навіть і виїхати нам своєю машиною, як вийти, як виїдеш? Дощова вода вимила на всипаній щебенем дорозі глибокі яри, каже житель Гвардійського Сергій Гарматюк. Та навіть ділянку, яку, розповідає, жителі села самотужки вимостили цеглою. Оця вода так вимила. Тут нас не то, що щебінь вимила, а навіть цеглу так от несла. Чоловік додає, після дощу вони з дружиною з хати не виходять. Річка тече. Ну, якщо ми знаємо брод, і то, якщо попасти в ту яму, то можна впасти. А ввечері тут, якщо пройти, вбитися можна. Під вимитою канавою, продовжує Віра Пісоцька, прокладений газопровід. З сантиметрів 10-15 газова труба буде зверху. Якщо ми будемо без газу, буде село без газу, бо так не буває. Якщо буде порив, вони теж будуть без газу. Людмила Сурнюк згадує останню зливу. Вода не йшла, але такої сили не було, що це все забрало. Вон сину пішло аж поза хату, в мене того мостка, того ж забору, то ще не так дістало. Її син Олександр каже, дощова вода й раніше докучала жителям вулиці і провулку Миру. Розповідає, 3 роки тому місцеві зібралися і самотужки встановили загату біля траси. Зібралися люди, купили пасинок, стовба бетоніровано, закопали, забетонірували, все культурно зробили. Вода вже не тікала сюди. Була дорога, можна було б заїхати нормально. Йшла по центральній дорозі до річки. Ці стовпи викопали дорожники, коли асфальтували трасу, розказує заступниця голови сільської ради Ольга Багінська. Бо, продовжує, вони заважали ремонту. Про ситуацію затоплення в сільській раді, каже, знають. Це питання знаходиться на контролі Гвардійської сільської ради. Ми знаємо про цю проблему. Ця проблема існує не тільки по цій вулиці. Плануємо закупити суміш, це вже в процесі роботи для ремонту доріг. Також ШБУ-56 має повернутися, доробити дорогу, відповідно зробити з'їзди, підбити дорогу. Фахівець зі зв'язків з громадськістю служби автомобільних доріг в області Юлія Мандзяк пояснює, автошлях територіального значення Чернелівка-Городок-Смотрич ремонтують окремими ділянками і в Гвардійському ремонт ще не завершений. Підрядник туди обов'язково повернеться, оскільки за договором він там ще повинен виконати влаштування асфальтобетону на з'їздах, укріплення узбіч, встановлення нових дорожніх знаків та нанесення дорожньої розмітки. Згідно договору, роботи мають бути завершені до кінця поточного року, але природно, що справимося ми протягом будівельного сезону, це найближчі там 2 місяці. Водостік, додає Юлія Мандзяк, проєктом не передбачений, та коли будівельники упорядкують з'їзди, вода не стікатиме настільки стрімко. Віра Пісоцька розповідає, що відповіли жителям вулиці в сільській раді на прохання відновити загату. Що вам треба, ставте на місце самі. Ну, якщо вважати, що от його мама сама, я сама, дочка моя сама, бо чоловік в АТО, ми можемо щось зробити? Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.